Кабмін схвалив обмеження швидкості у містах з 60 до 50 кілометрів на годину. Ініціатива від МВС. Щоразу після чергової аварії правоохоронці ще більше намагаються підвищити штрафи. Так, саме вони пропонують і встановлюють жорсткі правила, потім самі ж ними нехтують. Неймовірно, але українські правоохоронці тільки службових приусів розбили аж 200. Залізо, звісно, їм куплять, пара тендерів і все готово. А от найстрашніше, коли гонщики в погонах правоохоронців на дорогах забирають людські життя. Водій позашляховика Мазди на козирних номерах 0123 чомусь вирішує розвернутися через подвійну смугу і виїжджає на зустрічну. Якраз лоб у лоб ось у цьому Міцубісі. Від удару авто відкидає на іншу машину, що їде в той момент ліворуч. У синьому Міцубісі двоє друзів. Чоловік на пасажирському сидінні гине одразу. Водій тяжко травмований, опиняється затиснутим у залізному капкані. Його з машини вирізають рятувальники. А винуватець аварії навіть не виходить із козирної Мазди. І одразу телефонує батькові. Чоловік взагалі не розумів, що він робив. Він тільки говорив, це не я, це не я, це не я. Питався спрятати документи свої там в салоні. Потім почав дзвонити батьку, що типу, папа, приїдь, я тут ДТП завершив. Хто ж цей блатний синок, який скоїв смертельну аварію? Це не просто водій. 35-річний Володимир Найда, правоохоронець. Із машинами, із козирними номерами має справу просто щодня. Бо працює не абиде, а у сервісному центрі МВС. Колись до реформи це хлібне місце називалося МРЕП. Його посада називається адміністратор сервісного центру. Керівником він не був і не є. Це звичайний працівник, який обслуговує громадян, надає послуги. Батько, якого правоохоронець кликав у злощасну мить, тепер вже біля лікарні. Намагається врятувати сина, а від жертв відкупитися. Чи визнає ваш син вину? Визнає. І будемо допомагати. Вони не йдуть на контакт. Можливо, їх і не вдасться вмовити. Принаймні, поки кров своїх рідних вони цінують вище за гроші убивці з козирними автономерами. Таких треба одразу стріляти, не відходя від каси. Виняток чи правило, українці вже давно звикли правоохоронці, які стають фігурантами смертельних аварій, якимось дивним чином вислизають з кігтів правосуддя. Ця жінка теж стала жертвою копів. Випадковою. На неї наїхали колесами патрульного автомобіля. Просто тому, що заважала машині виїхати. Бо ці поліцейські тільки-но затримали її родича, якого запідозрили у крадіжці. Що відбувається? За що ви його в'язали? Роночка, так, подожди. Моторошна кульмінація. Просто жах. Але копи розвертаються і холоднокровно чавлять жінку тонною заліза. Ноги акуратно. Покажіть удостоверення, хто ви такі? Ви що, бандити? Ви бандити, я спрашиваю, ти бандити или хто ти? Ти що діяв? Слышь, ти що творив? Офігеть! Жертва одразу непритомніє. Її викликають швидко, а протягом 7 наступних днів лікарі боротимуться за життя 37-річної Діни. Та вона померла, так і не прийшовши до тями. А цей винуватець ДТП тікає від камер. Вочевидь, ізмаїлівському прокурору Євгену Чабану спілкуватися з журналістами не з руки. Ще пак, він не злочин розкрив, а п'яний позбавив життя людину. Я хрен за рулем. Ви сиділи за рулем, Євгеній. Ведеться слідство, є об'єктивне, буде слідство. У вас пам'ять же є, мабуть? Ви же пам'ятаєте, ви були за рулем чи ні? Сиділи рядом, жена ваша рядом. Ви були такий п'яний, що ви не пам'ятаєте. Що ви толкаєте? Пойдемо. Мужчина, хто ви і чому ви мене? Пойдемте, пройдемо. Зате той день добре пам'ятають очевидці кривавої аварії. Марія Уштюх прямувала додому, коли раптом на неї наїхав величезний позашляховик, за кермом якого був п'яний водій-прокурор. Біля мене за 4 метри звалили жінку, протягнули її 4 метри і потім її переїхали. Євгена Чабана одразу звільняють із прокуратури. Не одразу, але його таки вдалося запроторити в СІЗО на час слідства.
Ця жінка на велосипеді поспішала додому, доїхати не судилося. Її збиває позашляховик, а водій одразу тікає з місця ДТП. Постраждала помирає на узбіччі в калюжі власної крові. Якби водій убився, тоді знав, що загубив номерний знак, то витратив би кілька секунд, замів сліди, і ніхто би не дізнався, ким є винуватець смерті звичайної містянки на велосипеді. Я просто знайшов на місці ДТП. Номерний знак. По цьому номерному знаку дуже просто в наш час визначить, хто це. Власник «Фольксвагена» Таурега – інспектор патрульної поліції. Володимир Клімчик у цей вечір саме ганяв тутешніми вулицями під мухою. Його позашляховик знайшли в гаражі на околиці міста. Ось головний доказ. Номерний знак такий самий, як і знайдений на місці аварії. Та без коментарів. Ви думаєте, смертельна аварія – єдине, за що по Володимирові Клімчику давно плачуть тюремні стіни. Його вже давно мали усунути від роботи через справу про продаж наркотиків, в якій він фігурує. Під суд за це пішов його брат. До речі, також працівник поліції. Але чи зустрінуться вони у в'язниці – велике запитання, бо в української Феміди свої примхи. Перелом обеих голени, сотрясение головного мозга. Больной переведен к нам из реанимации. Із такими травмами 20-річний Олександр Фартушний потрапив до лікарні після нічної ДТП. Хлопця збивають на пішохідному переході. Утім, хто ж це зробив, юнак казати не хоче або ж боїться. Не хоче, або стисняється. Ось машина, що ледь не вбила школяра. Виявляється, власник цієї потрощеної поліцейської Тойоти бізнес-класу керівник поліції Дніпра. Знайомтеся, Олег Кабаненко. Ми, кстати, пробили номера, ті, які були на машині. Вони принадлежать взагалі другому автомобілю. Тобто, виходить, ну, як у нас це практикується в місті, взяв служебну машину, повісив на нього ліві номера і поїхав збивати пішоходів. Від головного героя карколомного сюжету розповіді, як же сталася кривава аварія, немає. Бо його ще й головного копа міста на роботі немає. Єдине, що повідомляють офіційно, на час слідства усунений з посади. Зараз цей співробітник відсторонений від виконання службових обов'язків. Керівником Дніпровської поліції Олег Кабаненко став нещодавно. На підвищення пішов після того, як, а тепер увага, із ганьбою провалив переатестацію, показавши найгірший результат серед керівників по всій Україні. Тож як отримав таку високу посаду – просто загадка. Але запам'ятався на ній вже точно феєрично. Максим сидить за останньою партою. Оце була його парта. Хлопчик сам по собі був дуже жвавий, активний. У нього було багато друзів. Дитина, таке враження було, що дитина спішила жити. Поспішала, але так і не встигла. Це не просто кричущий випадок. Це жах, який знову зробили поліцейські. Поспішали затримати водія п'яницю, а убили 8-річного Максима. Тут бачу, напроти несеться міліцейська машина з дуже великою скоростю. І тут чую удар, такий голову поворачує, і дитина летить ще вверх і це падає. Та врятувати Максима не змогли. Хлопчик помер, а от правоохоронці, попри загибель невинної дитини, так і лишилися непокараними. Прокуратура лишень призначила експертизи. Водію патрульної машини убивці навіть не оголосили підозру. І він, і його напарник ходять на службу, не вам нічого не сталося. Так вже сталося. Кінець чужого життя – не привід для покарання людини в правоохоронній формі. Не буде справедливості, потому що все куплено. Ніколи такий простий народ, роботящий, ніколи нічого не добився і не доб'ється.